Нянька з військовим вишколом. Новий тренд у заможних районах Лондона. Забезпечені батьки наймають для своїх дітей охоронців із досвідом роботи у війську. Скільки коштують такі послуги, знає Ірина Іванова. Це що? Це малим у школу. Моя мама завжди казала, що шпигувати легко, а бавити дітей – жах. Успіху! Популярний комедійний сюжет, коли з малечою бавляться поліцейський, реслер чи шпигун, підкорив серце не одного глядача в усьому світі. А в Лондоні цей кіношний трюк дедалі частіше переходить з екрана в реальне життя. Як пише британська газета «Таймс», рівень злочинності в столиці зростає, тож багатії активніше наймають на роботу охоронцями для своїх дітей, колишніх військових чи спецпризначенців. За даними видання, за останні 5 років рівень злочинності в заможному районі Вестмінстер зріс на 25%. В іншому, не менш дорогому, Кенсингтон та Челсі – на 16%. Проте не лише вуличний кримінал турбує грошовитих клієнтів. Елітна охорона знадобиться, якщо дітям загрожуватиме небезпека через бізнесові справи батьків. Більшість заможних сімей, які наймають військових бодігардів для дітей, із країн, де досі пам'ятають, що таке рекет, викрадення та викуп людей, а саме з колишніх республік Радянського Союзу і держав Близького Сходу. Сем Мартін, співзасновник міжнародної агенції «Лондон-19», що підбирає персонал, нерухомість і транспорт для багатих клієнтів, підтверджує, запити на висококваліфіковану охорону для дітей почастішали, і клієнти готові за це добре платити. Початківці отримують 70 тисяч фунтів на рік. Досвідченіші можуть розраховувати на суму більш як удвічі вищу. Усі охоронці, яких ми наймаємо, колишні військові. Але коли йдеться про захист дітей, клієнти віддають перевагу працівникам більш високого рівня, які можуть надати першу невідкладну допомогу бажаної сил спецпризначення, таких як САС. САС – спеціальна авіадесантна служба. Це підрозділ Збройних сил Великої Британії. Його вважають зразковим для сил спецпризначення у багатьох країнах. Проводить розвідку, бере участь у контртерористичних операціях, збройних зіткненнях і звільненні заручників. Тож бійці елітного підрозділу мають усі необхідні характеристики, щоб захистити дитину. І тепер деякі з них чергують поблизу елітних шкіл, забирають дітей додому і проводять з ними час. Хочу, щоб мама мене одягнула. А так мама вміє. Ірина Іванова, Валентин Бєріч, телеканал «Інтер».